Майже тиждень без їжі та води. Скільки часу провела американка Крістін Хопкінс, потрапивши в пастку власного авто. Жінка, яка самотужки виховує 4 дітей, зникла 29 квітня. Як з'ясувалося, потрапила в аварію. Машина Крістін злетіла з траси і, пролетівши понад 60 метрів вниз, впала на дах. Водія затисло у понівеченому авто. За кілька днів машину виявив випадковий перехожий. Жінку доправили до лікарні, довелося ампутувати обидві стопи, проте загрози життю немає. Рятувальники називають цей випадок унікальним. Вона могла загинути в результаті самої аварії. Дивовижно, що вона вижила, а тоді ще й пробула стільки днів у перевернутому стані, без їжі та води.